Голлівуд – 27-річний київський актор. На початку повномасштабної війни змінив сцену на поле бою. Голлівуд був у правому секторі. У свої 18 років пройшов вишкіл. Хотів піти захищати батьківщину ще у 2014-му. Але за станом здоров'я не зміг, тож повернувся на навчання до Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Паралельно займався громадською діяльністю. Під час Великої війни був на Донецькому напрямку аеророзвідником в резерві. А з вересня минулого року боронить Україну на Запорізькому напрямку. Голлівуде, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про вас. Вам 27 років, так? Ви з міста Києва. Так. Ви долучилися до лав Нацгвардії. Коли саме? Коли розпочався ваш бойовий шлях? 10 березня 22-го року я прийшов в військкомат. Потім потрапив по розподіленню до Нацгвардії. Місто Чернівці. Проходив службу там. Потім, спустя деякий час, мою роту перевели в іншу бригаду, в якій я зараз проходжу службу і воюю. Це 14-та бригада Нацгвардії «Червона калина». І вже безпосередньо в цій бригаді я вже почав приймати участь у бойових діях. Ви доброволець, так? Так. Да. В цивільному житті ким були? Я був актором театру, кіно і режисурою почав займатися. Я поставив виставу, мої мали починати грати в березні 22-го року. Але так сталося, що я пішов в армію, ну і довелось воювати. Як для вас було сприйняття, що йдете в аеророзвідку, і чи були готові, наприклад, умовно кажучи, що можете бути в піхоті, наприклад? Я думав про це тоді, думаю про це зараз, тому що я просто розумів, що я хочу на війну тоді. Так стало, що я почав займатися аеророзвідкою. І перший раз я потрапив на виїзд в Донецьку область, коли ми вже були в 14-й бригаді. Я був як аеророзвідник, але я тоді був в резерві. І в мене тоді не було можливості попрацювати саме на фронті. У моїх друзів вийшло, побратимів. Ми так поспілкувались, там вирішили, що як будемо робити далі. І коли ми вже заїхали сюди на Запорізький напрямок з моїми побратимами у вересні, я тут поняв, що, на жаль, зараз, походу, вже не та війна, яка була раніше, про яку мені дуже багато розповідали мої друзі, які воюють там з 14-го року, хтось з 22-го, з початку самого. Тому це дуже складне питання, тому що з одного боку, піхота нам треба, і без піхоти нікуди, і фронт тримається на піхоті. І всі інші вогневі засоби, які є на фронті, вони для того, щоб піхоті було, наскільки це можливо, максимально комфортно себе почувати в цих адських нереальних умовах. У мене величезна повага і шана до тих людей, які знаходяться зараз на позиціях. Зараз ворог штурмує нас дуже сильно, і займаючись своєю роботу, я роблю максимально все для того, щоб вони залишились живі, щоб вони могли далі воювати. На жаль, зараз це дуже складно. Хтось має бути в авангарді цієї війни, і мені дуже шкода, що зараз гинуть найкращі просто сини і доньки нашої нації там на передових позиціях. І ми з вами, ми як аеророзвідники, там артилерісти, різні військові на інших вогневих засобах, волонтери, держава, цивільні, всі мають зараз працювати на один фронт, бо він у нас один, у нас немає інших фронтів. Прекрасний осінній день на Запоріжжі. Ви зазначаєте, що вже коли безпосередньо почали воювати, то зрозуміли, що війна трохи не така, так, як розповідали ваші друзі, знайомі. Що мається на увазі тут під фразою «трохи не така»? Яка? Ми розуміємо, що ворог дуже давно готувався до війни і почав її в 2014 році. Потім почалася ще більш активна фаза в 2022 році. Зараз дуже сильно розвиваються технології. І у ворога дуже багато дронів, FPV, бомберів, розвіддронів, дуже багато артилерії, дуже багато снарядів, дуже багато м'яса, яким вони нас намагаються штурмувати і вибивати.
ну, дуже багато вогневих засобів у противника. Ми намагаємось не відставати, але нам дуже важко. Аеророзвідка. Ви аеророзвідник. Що таке для вас аеророзвідка? Оскільки аеророзвідники – це очі військовослужбовців, і ви бережете, допомагаєте побратимам. Для вас особисто що це? Ну, для мене аеророзвідка – це можливість виконувати задачі по розвідці переднього краю, тилу, коригування, ураження противника скидами, FPV-дронами, бомберами і так далі, але при цьому не ризикуючи людьми. Якщо можуть воювати машини, дрони, чому ми маємо ризикувати нашими хлопцями і дівчатами? Тому це дуже величезна можливість, на жаль, не тільки для нас, але й для ворога. Тому хто буде швидше розвивати технології, хто буде швидше їх опановувати, і хто буде це швидше, якісно застосовувати на фронті, то ти буде мати перевагу. Що відчуваєте, от коли взлітаєте, є ураження, ви знаєте, що ви вразили противника, розбили там чи живу силу, чи техніку ворога, допомагаєте побратимам. От які у вас відчуття, що відчуваєте? Я відчуваю дуже велику відповідальність. Я хочу, щоб пацани зайшли на передні позиції, наша піхота і вийшла, і щоб не було жодного пораненого чи загиблого. І зробити все для того, щоб у ворога їх було набагато більше. Тут мені більше подобається, що я постійно можу уражати ворога, можу вбивати ворога. Це дуже добре, бо ворога нам треба вбивати, і його, на жаль, дуже багато. Треба багато дронів і снарядів, і не тільки. Ну, є така тема, що коли засинаю після важкого довгого дня, то в мене перед очима картинки блимають бліндажів, ворогів і так далі. Перед цим влучанням, коли картинка пропадає. Ну, задоволений результатами роботи. Коли не задоволений, то не можу заснути, переживаю. Коли переживаєш той обстріл, який думав, що ти не переживаєш, і ти його пережив, і ти такий, хорошо. Ще поживемо, ще повоюємо. Ну, такі моменти, коли розумієш, що зараз міг загинути, але ти не загинув. Оце самі пам'ятні моменти. Ну, коли контузія була, такий, ну, дуже сильно оглушило. Я встав. Я встаю, мене ще глушить, майже нічого не чую, чую, як пробивається голос побратима і каже, живий, живий. Я так себе мацю, все, наче все нормально. Такий, живий. От, хорошо, коли живий. Як морально розвантажуєтесь? От, наприклад, те саме, що ви зазначаєте, засинаєте, бачите картинки, потім прокидаєтесь, у вас є завдання, ви маєте працювати, продовжувати, або, наприклад, щось не виходить, ви обдумуєте. Як морально розвантажуєтесь в таких випадках? По-перше, це мої близькі люди, з якими я постійно на зв'язку. Це моя донька. Це моя кохана дівчина, це мої друзі, мої побратими. І це творчість. Я почав займатися музикою, почав робити пісні на позиціях. Пишете музику чи пишете пісні, чи і те? Ну, я реп читаю. Зачитаєте щось? Проживаємо ми своє життя в окопах. Тут крутіше, ніж навіть на курортах. Якщо хочеш погуляти за кордон, тут братуха друже тільки через фронт. У відпустку з'їздиш ти в Європу, повернешся потім до окопу. Комендантської не побачиш ти ніколи, не почуєш повітря ні тривоги. Ну, це якщо так просто як вірш прочитати. Але ще є й музика, так, взагалі? Да. Це мій брат робить музику, йому 17 років. Рідний? Він троюрідний, по-моєму. Так, рідний, коротше. У вас колаборація, так? Ви пишете текст пісень, а він вже накладає музику. Ні, він спочатку мені, я кажу, типу, мені щось таке, типу, треба, він мені скидає, такі, о, все. Я там собі в бліндажі сижу, музику включив і пишу. Натхнення є, приходить муза? Звісно, тільки на позиціях муза приходить. Запорізьке направлення тут. Хтось в бліндажі, хтось на плечі. Кожному своє. Я в окопі пишу реп,
поруч бахнув міномек. І в посадці лежать трупи, допоміг наш брат сіряк. Хто зі мною тут зібрався, ті воюють до кінця. З цивільного життя, коли у вас була сцена, так зараз ви, умовно кажучи, сцену бачите з пташиного польоту. Тому що, що там сцена і події розгортаються, театр подій тільки вже військовий, так? Що там був в цивільному житті тільки більш мирний. Чи є якась тотожність для вас? Да, дякую, що задали це питання. Тотожності немає, бо на сцені і в кадрі можна помилитись, і нічого страшного, ми перезнімемо, переграємо. А там такого не можна собі дозволяти, помилок. Єдине, що чим це можна порівняти з театром, бо в кіно є дубль, в театрі нема. Глядач прийшов, він має подивитися від початку до кінця. І так само зараз на нас дивляться всі українці, як ми воюємо. Ми хочемо воювати якісно, ми хочемо воювати вправно. Ми хочемо, щоб наша країна, наші люди пишались нами, пишались своїм військом, пишались пацанами, які сидять там на позиціях, пишались нашим командуванням, які дають правильні накази і правильно розцінюють ситуацію на фронті. І з приводу творчості, ну, от ви правильно сказали, що не дарма кажуть театр бойових дій. І не просто так Сун Цзи писав, не наука війни, а мистецтво війни. Тому що війна – це мистецтво, це підступність, це хитрість, це імпровізація, це постійний експромт. Ну, тобі постійно треба підлаштовуватись тут і зараз під ситуацію, імпровізувати і намагатись знайти найкращий варіант подальшого розвитку подій. Тому так, да, я вважаю, що на війні дуже потрібен творчий підхід, нестандартний підхід. Тільки так ми можемо вбивати ворога ще більш ефективніше. Так, да, підручники нам дуже допомагають, є військові науки, є математика на фронті. Скільки патронів, скільки снарядів, скільки чого, скільки палива. Але при цьому дуже важливо не тільки що, а й як зробити. Я взагалі не знаю, що там сталося. Я одразу додому пішов після тої бійки Ігора з Мариною. А чому так рано пішли? Мама подзвонила. Укол треба було ставити, вони хворіли. Тобто, умовно кажучи, можемо говорити, що ваш театральний досвід, він вам допомагає, не заважає? Коли я був в правому секторі, проходив військову підготовку 18 років, я займався тільки акторством. А коли я вже потрапив в армію під час повномасштабної війни, я вже зрозумів, що таке бути режисером. Мені це подобається, і мені тут подобається організовувати роботу. Подобається, щоб все працювало як годинник. Подобається, щоб всі, так сказати, учасники цього дійства були, ну, максимально в комфорті, в безпеці, задоволені, там, щоб, ну, щоб у нас все було. Я тут побудував декілька бліндажів на цьому направленні. На Запорізькому, так? Да, то на свої квартири в землі. Ну, власне, Голлівуд вам вже дали побратими, чи ви прийшли і сказали, що буду Голлівудом? Ні, ну це просто всі задовбали, коли питали, що, а де знімаєшся, там, де знімався. А то, що я знімався, я цим не пишаюся, я такий, в Голлівуді знімався. І оце став Голлівудом. Чорт! Навіщо мені потрібен цей дитсадок? Марклі, соплі, підгузки, сюсі пусь, я їм що, нянька? Такі нафіг часи, я сам по собі крапка. Тільки так можна вижити. Чорт! Чого ти з ним тресся постійно? А ти не знаєш? Не вплутай мене в це. За що він тобі цяцьки дарує? Гроші дає? А ось це за що? Тут же люди. Дурнити. Я ж не для себе це роблю. Привіт, голубки. Зараз аеророзвідка дуже важлива, оскільки вже йде сучасна нова війна. Ми можемо казати, що інші фахові професії в армії, вони не важливі, важливі всі, звичайно, але аеророзвідка – це очі, і вона допомагає рятувати життя. Зараз люди намагаються долучатися, виготовляти дрони, закуповувати. На вашу думку, от чи вистачає Україні дронів, тому що бачимо, що ворог поставив свою економіку на військові рейки, він випускає більше, вкладає в це гроші, чи, можливо, треба і українцям більше випускати, більше закуповувати, ваша думка? Поки у ворога є
люди, яких вони сюди можуть відправляти, нам ніколи не буде достатньо дронів. Тому що ми маємо вбити кожну падлу, яка приходить сюди до нас на нашу землю. Тому, звичайно, нам треба розвіддрони, нам треба дрони-бомбери, нам треба дрони FPV. Треба все, наземні дрони. Якби можна було, щоб тільки роботи воювали, це взагалі було б прекрасно. Всі ж прекрасно розуміють, що рано чи пізно доведеться кожному. Ну, і люди закінчуються, самі вмотивовані закінчуються першими. І доведеться йти невмотивованим. Ну, і питання в тому, куди ви попадете. Попадете в піхоту, підете в піхоту. Попадете в аеророзвідку, підете в аеророзвідку. Я не вважаю себе військовим, я вважаю себе цивільним, який воює. Я просто знаю, за що я воюю. Тому всім знайдеться місце на фронті. Приїжджайте в гості. Почуваємо. Подвіжуємо. Голлівуде, ви зазначали, що у вас була дружина, вже зараз я розумію, колишню, скільки маєте кохану, але маєте донечку. Да. Так скільки рочків донечці? Моїй донці 6,5 років, вона ходить в перший клас, займається танцями. Я дуже сильно її люблю, дуже сильно скучаю, дуже хочу до неї приїхати. І я хочу сказати, що ми зараз воюємо для того, щоб не воювали наші діти, щоб наші діти більше ніколи не знали, що таке війна. Вони в нас і так дуже сильні, дуже багато чого пережили. Я хочу, щоб вони далі тільки отримували щастя від життя, а не біль, розпач і розочарування. Хочеться щастя сімейного, хочеться затишку, дому. Дуже хочеться. Ну, за це зараз і воюємо. Є за що воювати. Таке життя людини в Україні. Уже з вашим досвідом, скільки ви вже на повномасштабній війні, яка зараз війна? Зараз дуже технологічна війна. Дуже морально складна війна, бо пацани, які давно воюють, вже втомились. Але ми розуміємо, що зараз не час втомлюватись. Тому ми дуже сильно намагаємось там при малейші якісь можливості відпочити, відпочивати. А коли ми не відпочиваємо, то вбивати ворога. Бо зараз дуже важко, але при цьому, я ж кажу, я дуже вірю в те, що ми переможемо. Я дуже хочу, щоб ми всі були як одне ціле, як один дуже міцний, сильний кулак. Щоб ми чули одне одного, прислухалися одне до одного, підтримували, допомагали і бачили результат. І це нас надихало, мотивувало ще більше, щоб все-таки здійснити нашу мрію, здійснити наш план, вибити ворога з нашої країни до кордонів 91-го року. А якщо доведеться, то і піти далі. А якщо до цивільного населення, скільки можемо зараз бачити картину, особливо військовослужбовці, які мають декілька днів хоча б на відпочинок, коли приходять цивільне життя, то хтось з цивільних розслабляється, хтось волонтерить, хтось забув взагалі, що війна. Чи у вас була така, скажімо, розірвана картинка реальності? Ну, я теж, коли приїжджав в відпустку, я відпочивав, я там ходив в цивільному одязі. Понятно, що там при спілкуванні люди розуміли, що я воюю. Але при цьому я дуже вдячний тим людям, які не воюють, але при цьому вони дуже допомагають армії. І при цьому я можу приїхати в Київ до себе і сходити в хороший заклад, смачно поїсти. Я можу сходити в клуб потанцювати навіть, бо мені теж це хочеться, мені хочеться потанцювати. А з іншого боку, дуже сумно, коли комусь похір. Я можу зрозуміти, коли людина не йде воювати, бо їй страшно, бо я знаю, що таке страх. Але я не знаю, що таке байдужість. І мені дуже важко бачити і говорити з байдужими людьми. Чи ми не знаємо, скільки ще років буде тривати війна, це залежить від нас, з вами.
А залежить саме від того, наскільки ми реально будемо працювати, наскільки ми будемо себе кожного дня питати, чи ми достатньо робимо для перемоги, а чи міг я сьогодні зробити ще щось, а чи міг ще донат якийсь скинути, а чи міг ще репост якийсь зробити, а чи міг я там десь переступити чи через свій якийсь страх і піти все-таки там записатись в той підрозділ, за яким я спостерігаю в Інстаграмі, а чи міг я ще більше снарядів принести на позицію. А міг я ще краще роботу якусь організувати. Ми маємо робити з кожного дня більше, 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 і тоді ми переможемо якомога швидше. І ми маємо поважати одного одного, українці. Ми маємо любити одного одного і підтримувати. І тоді все в нас буде добре. Я запитую в себе. Питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, розираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці? І що є в нас душа повна власних чеснот і щедрот? І що є в нас дума, яка ще от Байдена в'ється? І що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься? І що хміль нашу пісню не у барилах вина? І що щедрість в серцях, а не в магазинах, вітринах? І що є у нас мова? І що українська вона? Без якої наш край – територія, а не країна.